Поетеса, новаторка, феміністка. Україна відзначає 150-річний ювілей найвідомішої своєї письменниці Лесі Українки. До її пам'ятники у центрі Києва та на Байковому кладовищі сьогодні поклали квіти від президента, а посол Великої Британії зізналася, що саме ця жінка, яка знала 10 мов, мотивує її вивчати українську. Хто ще надихається прикладом Лесі і чому її можна вважати першою євроінтеграторкою? Про все це Юлія Жешко. Не просто пам'ятна дата, а свято державного рівня. Щоб відзначити 150-річний ювілей Лесі Українки, як належить, Верховна Рада навіть спеціальну постанову ухвалила. А в Києві відкрили одразу кілька виставок і презентували 14-й томник про життя і творчість найвідомішої української поетеси. Я обурена цим виданням. Запрошено всіх, хто працював над Лесею Українкою. Шановне панство, з 90-х працювали над цим насправді весь час, тихо, непомітно, по-мурашиному. Це результат партизанських зусиль української гуманітаристики перших 30 років незалежності. Леся Українка народилася в Новоград-Волинському. Щоправда, тоді її ще звали Ларисою Косач. У 9 років дівчинка сильно застудилася, що призвело до тяжкої хвороби – туберкульозу кісток. Проте сама недуга змусила її часто відвідувати Європу. Лікуючись, вона подорожувала до Відня, Мюнхена, Стамбула, Варшави, Праги та Венеції. Це була європейська жінка і носила дуже гарний європейський одяг, але і український носила. І от коли вона в Відні, в опері, одягла на підтримку тих подій, які в Україні, і незважаючи на те, що Австрія, під Австрією була частина України, одягла український одяг, який взяла у своєї покоївки, вона не побоялася, і всі, хто був в опері, стали і аплодували їй. Сміливість Лесі Українки захоплюються й досі. Саме цю її рису найбільше згадують нинішні школярі. Мабуть, це було дійсно дуже важко відстоювати свою думку на протязі багатьох років, багатьох місяців, щоб дійсно люди за тобою пішли. І я особисто, як учениця Українського гуманітарного ліцею, дуже поважаю її як особистість і вшановую її пам'ять сьогодні. У Європі, за словами самої Лесі Українки, вона побачила світ, де живуть вільні люди. Та бути прихильницею європейської культури в ті часи практично дорівнювало самогубство. У 26 років Лесі Українку вперше заарештували. Енергія, яку запустила Леся більше, ніж 100 років назад, вона трансформує, мені здається, весь світ. Тому що ті сенси, які вона заклала в свої драми, ті питання рівності жінок, ті питання виборювати своє право, бути незалежною, воно сьогодні надзвичайно актуальне. А життя поетеси, на жаль, виявилось недовгим. Туберкульоз кісток нагадав про себе в 42. Тоді, після кількох років лікування в Єгипті та на Кавказі, вона пішла з життя. Найближчим часом в Україні обіцяють створити повний біографічний словник Лесі Українки та електронний архів родини Косачів. Юлія Жешко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».